Вельмишановний Азарію Петровичу, у славний день вашого 80-річчя прийміть наші найщиріші вітання від науково-педагогічних працівників факультету підвищення кваліфікації викладачів. За недовгу історію існування факультету, ініціатором якого були ви, змінився його склад, трудовий колектив. Проте ідеї вдосконалення та оновлення спеціальних і педагогічних знань викладачів, поширення передового досвіду у галузі організації навчального процесу, методичної та наукової роботи залишаються актуальною та потребують дотепер. Ерудиція, великий обсяг професійних знань, соціальна активність дозволили вам зробити значний внесок в розвиток вітчизняної медичної освіти і науки. Від щирого серця вітаємо вас та бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та достатку, миру та злагоди, нових зустрічей, цікавих подорожей, невідкритих островів, нових спілкувань, нових вражень, здійснення мрій, сподівань і великої любові від усіх нас. 80 – це мало чи багато? Бажаємо багато і водночас мало, тому що все життя до цього свята наснага вас і на мить не залишала. Щоб і надалі ваші почуття тягнуло до людей і до життя, щоб доля і шана вас не забували, щоб щирість і любов ви відчували. Колектив «Унікан» факультету підвищення кваліфікації викладачів нашої прекрасної академії. Ну там додаток. Додатки, але ключ. Це тяжелий дуже, можна написати вам. А це можна, щоб вас... А зараз підрозділ. Адрес можно попасть, а Володя, цветы Володя поддержит, и мы сфотографируемся. А вы по центру, рядом с цветами. Ну да, уже это теперь тут. Ты как, ты же дизайнер, ты же стоять рядом и держать полтора метра одновременно. Черт, я это умею. Это мгновение, есть только миг. Да. Это просто.